1 вересня по-особливому відмітила громада села Посіч, адже цей навчальний рік діти зустрінуть в новій школі із сучасними та комфортними класами. Стара школа була побудована десь приблизно в 75-76 роках минулого століття. За цей час вона зазнала надзвичайно великої руйнації. Останні 3 роки ми навіть не змогли, щоб діти навчалися в цьому корпусі, тому ми наймали орендоване приміщення у громадянина поруч, який проживає біля цієї будівлі. Надзвичайно важливо для того, щоб тому що в цій школі навчаються діти не лише Горінчівської сільської ради, і Липчанської сільської ради, буває іноді з Нижньосліщенської і навіть з Ізянської сільської ради. Тому надзвичайно актуально була реконструкція цієї школи. Даний заклад взагалі був на межі руйнації, і освітній процес в цих стінах не міг відбуватися вже декілька років. Тому саме такі заклади, гадаю, є пріоритетними, бо, по-перше, сама місцевість, де проживають мешканці Посічі, досить така є складна для того, щоб довозити дітей до школи, і взагалі для того, щоб дітям доходити до цієї школи. Тому гадаю, що якраз таких дітей, такі заклади ми повинні балувати і повинні створювати максимально комфортні і зручні умови саме для таких дітей, бо кожна дитина має рівний доступ, рівні права на якісну, на гідну, комфортну освіту. Відкриття школи – це як початок нового життя, кажуть батьки. Адже Посіч досить віддалена від центра села Горінчова, і діткам доводилось дуже довго добиратись до центральної школи. Тепер все зміниться на краще. Нас порадувало в нашій школі все. Ну, яка вона в нас була аварійна, то вона дуже-дуже-дуже змінилася. І вона вся в новому форматі, в новій українській школі, як уже теперішня ця школа. Ми дуже задоволені нашою школою. Про враження від сьогоднішньої школи, що тобі найбільше сподобалось? Парту, ти малюнка. Ми всі раді, довольні. Діточка теж, що нова школа, що йдуть на 1 вересня в першачки. Наші так само. Раді заскучили з цим карантином за школу. Про сьогоднішні події побачила нові класи. Чи сподобалися вони тобі взагалі? Що саме ти помітила найперше? Стіну, парт, все. Досить швидко все відбулося. Тобто реставрація досить швидка була. Ми навіть не ожидали цього. Ми дуже задоволені. Такою досить сильно задоволені всім. Ну, ми всім хочемо подякувати, звичайно, хто в цьому брав велику участь. Як зауважив Мирослав Білецький, сьогодні освіта була і залишається в пріоритеті. І такі хороші проекти – це орієнтири для кожного свідомого депутата. Надзвичайно красива і хороша подія, тому що це, мабуть, сама маленька школа в Хуському районі. Тут навчається 9 дівчат і 9 хлопчиків, символічно, майже так. І от школа зараз капітально відремонтована, і вона тут потрібна була. Було багато дебатів, краще дати автобус чи краще зробити ремонт, але все ж таки прийняли рішення зробити капітальний ремонт. Зробили дуже красивий ремонт, і хочу відзначити вчителів, які своїми руками зробили надзвичайно її такою з домашньою атмосферою. Дійсно, з душею така школа, приємно, і я думаю, що вони це заслужили, тому що дійсно вони за це сильно вболівали. Свято не обійшлось і без подарунків, як для дітей, так і для педагогічного колективу. Адже найголовніше, що із роботою школи починається і новий період життя громади.